Вітання! В студії є Олександра Литинська. 2 січня українці відзначають Гнатів день. Рух хмар проти вітру цієї доби у старі часи сповіщав про скоре випадення снігу. А прогноз погоди від українських синоптиків на 2 січня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, у західній частині температурний мінімум цієї доби плюс 1, найвищі денні показники по регіону плюс 5-6 градусів. Тут триматиметься мінлива хмарність, також пройдуть дощі з невеликою та помірною інтенсивністю. Хмаритиметься цієї доби і на півночі, очікуються дощі з мокрим снігом. Температура протягом доби буде в межах від 0 до 5 тепла. Показники на термометрах у східних областях становитимуть у нічні години біля мінус 1, у денні години повітря прогріється до плюс 4-6 градусів. Погода тут обіцяє бути хмарною, а от дощитиме з мокрим снігом лише на Харківщині. Хмарність із проясненнями спостерігатиметься над півднем країни, тут без суттєвих опадів. Протягом нічних годин ртутні стовпчики фіксуватимуть 2-5, максимум у світлу пору доби 6-9 градусів вище нуля. У Криму нічна температура опуститься до 3-градусної поділки. У день передбачається біля 10 тепла. На півострові слід чекати хмарної з проясненнями та здебільшого сухої погоди. Плюс 1 вночі та плюс 4-7 градусів у світлі години покажуть термометри. У центральній частині тут триматиметься мінлива хмарність і дощитиме подекуди із мокрим снігом. Перша різдвяна листівка з'явилася 175 років тому в Лондоні. Англієць Хорслей продав 1000 екземплярів намальованого різдвяного сюжету. За півстоліття традиція вітати поштовою карткою поширилася і у нас. Така форма дозволяла біднякам та середньому класу обходитися без дорогих подарунків. Києвознавці розповідають, що у нас найпопулярнішими вважалися листівки із зображенням першої різдвяної зірки, розкішної прикрашеної ялинки, чи зимовим пейзажем із написом «З Новим роком» або «З Різдвом Христовим». А далі – про погоду. Тож у столиці та області спостерігатиметься здебільшого хмарними теокартина, пройдуть дощі місцями з мокрим снігом. Температурні показники цієї доби очікуються в діапазоні від 0 до 5 тепла. Вітер південно-західний – 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!